Ми не блудні сини, ми із житніх колосів барвінку. Ми не блудні сини, хоч довго хилилися ниць. Ми молилися волі і волали до неї одвіку. Та волами брели по шляху із шумацьких зірниць. Володимиру Смотрителю, як він сам вважає, у житті пощастило. Свою творчу діяльність відомий у Хмельницькому актор та музикант розпочинав саме тоді, коли Україна здобула незалежність. Після тотального нав'язування комуністичної ідеології і чужої культури, після заборон говорити правду, на зламі епох митець Володимир Смотритель, як і Україна, стає вільним. Якраз Україна, яка здобула цю незалежність кров'ю, жертвами якими, вона повинна гордитися цим, що вона незалежна, вона вільна. А от далі вже все це залежить від нас. І якраз мені вдалося ковтнути ось цей ковток первозданності, незалежності. Тому що я якраз попав на межі. Я був і в тій системі залежності, але бачачи, чуючи, відчуваючи, що я творити не зможу в тій системі, я теж почав вести боротьбу, тому що за незалежність потрібно боротися. Я почав вести боротьбу. Я пішов з Київського театру, тому що я відчув, що це театр на той час був інструментом ідеології. Це теж залежність. У 1992 році у Хмельницькому з'являється єдиний і унікальний для України стаціонарний монотеатр «Кут». Після довгих пошуків, де осісти, саме в нашому обласному центрі Володимир Смотритель зміг реалізувати свою давню мрію – створити театр одного актора. Тоді у Хмельницькому, згадує митець, особливо хотіли чути рідну мову і знати рідну культуру. Я відчув, що саме тут може впасти моє духовне зерно. І коли я заїхав у це місто, а в мене тоді вже була моновистава, і тут вже почалися вестися пошуки чогось, розумієте, це такий подих, вже люди вже відчували це, вже відділялися, ну, країни відділялися, Прибалтика, там, Грузія, акцент ставили на свою мову, культуру. І в цей процес включилася і Україна. І тому я, звичайно ж, почав втілювати свій задум, свою ідею саме тут. І на моєму шляху з'явилися ті люди, які теж переймалися цим. Ну, ви знаєте, напевно, без допомоги цих людей нічого не було. Це і пан Чекман, і пан Бухал, це два мера, які теж шукали. Вони теж вже шукали нових людей, які дихають цією свободою. Тому що тільки через людей можна відчути свободу. Це через пісню нову, це через слово. Ну, я мистецтвом займаюся. Але у всіх сферах люди почали виборювати свободу. Тому що, ви розумієте, духовна свобода – це духовна свобода. Але якщо є духовна свобода, значить і економічна повинна бути свобода. Тому що не може бути рабської вільної свободи без економічної залежності. Це гармонія. Уже перший театральний сезон, який у монотеатрі «Кут» відкрився саме у День Незалежності, 24 серпня 1993 року, розпочався з драми за творами репресованих поетів-мучеників. За майже чверть століття у роботі театру були і злети, і падіння, спочатку визнання, а потім репресії і погрози. Після чергової хвилі безкінечних перевірок та принижень Володимир Смотритель вийшов на Майдан. Ося революція гідності. Революція гідності, вона зачепила абсолютно всі пласти. Всі. І тому це не просто люди взялися за шини, за брущатки, за все і почали трощити все. Тому що ну, не може так рухатися все однотипно, в жебрацтві. Наш народ достойний набагато більшого. І тому народ вийшов на площі. І в цьому ж процесі був і я. От наші попередники, розумієте, чиновники, які відчували, що я в цьому процесі. І почалося тихеньке знищення театру. Запускалися різні механізми перевірок, запускалися механізми принижень. І мене спасало всього лише те, що я люблю свою професію і що я далекоглядна людина. Я знав, що рано чи пізно все це закінчиться. Ну, так, я завжди кажу, влаштований світ. От ми зараз сидимо, от буде осінь, там буде зима, і знову буде весна.
Під час Революції Гідності Володимира Смотрителя називали мистецьким голосом Хмельницького майдану. Разом з активістами він був і на головній площі країни. Тексти та музика там народжувалися миттєво. Слава в країні! Героям слава, вранці у морг, мінти потягли Ярослава, тягнули, як здохлого пса, і як сіна гнилого пласт. Так що усе гаразд, так що усе гаразд, сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд, сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Слава Ісусу, слава навіки, навіщо ж країні потрібні каліки? Зрота, рвота, кровавая піна, це не запусто за Україну. Сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Вже людей обнюхують вівчарки, і кровавлянив журавлів, і Росія закотилась в чарку під салют космічних кораблів. Тільки чарка, чарка та вівчарка, грай, собілко, грай. А ти сима, а ти в богочайко, з дійками тікай позаду дай. Сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Це не запусто! Фас! А далі війна на Сході. Щоб підняти бойовий дух українських солдатів, Володимир Смотритель разом з волонтерами їздив у зону антитерористичної операції. Туди возив мистецтво, повертався додому з переконанням, що в житті обрав правильний шлях. Не буду казати, де і як, ну я був в таких серйозних місцях. Коли відбувся концерт, я підійшов до одного хлопчика, якому десь 18 років. І от він сидить з зброєю. І я кажу, синок, кажу, що ти тут робиш? Він каже, землю захищаю. Розумієте, є такі прості слова, і вони просто шокують тебе. Я кажу, яку землю? І він каже, оцю, оцей маленький клаптик. От я сижу на ньому, ви до мене підійшли, і я його захищаю. Чому? Тому що я вірю, що колись на цей клаптик присяде моя дитинка, і це буде його земля. Ну то, розумієте, про що далі можна говорити? Цьогоріч у Хмельницькому відшумів 18-й фестиваль «Відлуння». Інший фестиваль моновистав «Розкуття» зупинився на цифрі 19. Через війну на Сході Володимир Смотритель вирішив поки що не збирати акторів, адже фестиваль має розважальний характер. 20-те «Розкуття» обіцяє відкрити у день, коли війна закінчиться. У липні цього року Володимир Смотритель став народним артистом України. За це визнання він вдячний наставникам і долі. Своєї громадянської позиції обіцяє не зрікати. А Україну мріє бачити успішною і незалежною вже у найближчі 10 років. Нам сьогодні роботи, повінця без міри і ліку. І хоча не згасають тривожні вогні блискавиць, ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку. Напуваємо коней із вільних і чистих криниць. Ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку. Напуваємо коней із вільних і чистих криниць. Слава Україні!